Вітаю, друзі! Після перебування в українській столиці державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен проводить перемовини у Берліні. Зустрічається із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем і своєю колегою, керівницею Міністерства закордонних справ Німеччини Анналіною Бербок. Заплановано також багатостороння дипломатична зустріч державного секретаря Сполучених Штатів із європейськими союзниками. Учасниками цієї зустрічі будуть очільники зовнішньополітичних відомств Німеччини та Франції, а також заступниця міністра закордонних справ Великої Британії. Ось така важлива зустріч напередодні перемовин державного секретаря Сполучених Штатів із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим у Женеві. Варто нагадати, що перед цим із Сергієм Лавровим якраз і зустрічалась очільниця німецького зовнішньополітичного відомства Анналіна Бербок. Пані Бербок не вдалося умовити свого російського колегу реанімувати так званий нормандський формат. На пропозицію пані Бербок зустрітися міністром закордонних справ Німеччини, Франції, Росії та України Сергій Лавров відповів, що не бачить в цьому ніякої необхідності, тому що, мовляв, міністри мають зустрічатися не просто так, а коли є реальна тема для обговорення. І те ж саме стосується контактів лідерів на вищому рівні. Президент України Володимир Зеленський хоче цієї зустрічі заради зустрічі, щоб показати, що він може зустрічатися із впливовими світовими лідерами, сказав Лавров. А нам в Росії зустріч потрібна заради результату. Тому хай найперше Україна виконує Мінські угоди. Це, звичайно, відмовки, тому що Мінські угоди насамперед не виконує саме агресор Росія. Однак нагадаю, що російське політичне керівництво взагалі не вважає свою країну стороною конфлікту. І в цьому є перша розбіжність між Німеччиною і Францією з одного боку і Російською Федерацією з іншого. Російська Федерація хотіла б, щоб її, країну, яка окупувала частину російської і української території, вважали посередницею в конфлікті, що вже виглядає досить дивно. Однак для Ентоні Блінкена є досить важливим під час його перебування у німецькій столиці, щоб позиції європейців і американців по відношенню до агресивних дій Володимира Путіна по відношенню до України співпадали. Варто тут звернути увагу на слова президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена на його прес-конференції, коли мова йшла про позицію союзників. Джозеф Байден підкреслив, що в разі ескалації ситуації масованого нападу Росії на Україну, Сполучені Штати та їхні союзники у Європі знають, що їм робити, і узгодили позиції. А от якщо такий напад буде обмеженим, тут немає спільної позиції між Сполученими Штатами та їхніми союзниками. І тут зрозуміло, про що йдеться. Так званий обмежений напад, тобто якісь операції російських агресивних сил та їхніх найманців на сході України, можуть зустрітися із ситуацією, коли в Німеччині будуть говорити, що не варто пов'язувати із цим нападом долю газогону «Північний потік-2». Про це вже зараз говорять провідні німецькі політики. Незважаючи на те, що позиція частини німецької правлячої коаліції зелених і вільних демократів по відношенню до «Північного потоку-2» залишається досить жорсткою. Німецькі соціал-демократи, представник яких Олаф Шольц і є федеральним канцлером Німеччини, досі продовжують доводити те, що взагалі не можна довести, що «Північний потік-2», головною ідеєю якого була енергетична блокада України і шантаж нашої країни, є економічним проєктом, який пов'язаний виключно на отриманні прибутку. Хоча до прибутку «Північний потік-2» не має ніякого відношення взагалі. Це політичний проєкт з першого до останнього дня. І от зараз в Німеччині може бути досить серйозна дискусія, а коли поставити крапку на роботі з цим проєктом? Тоді, коли була можливість масованої війни в Європі, коли Росія дійсно піде на масовану атаку проти України, чи тоді, коли буде якась обмежена спеціальна операція на території Донбасу чи на території українського півдня. Про це, звичайно, пану Блінкену і потрібно розмовляти із пані Бербок та іншими німецькими політиками. Ми вже побачили під час спільної прес-конференції державного секретаря Сполучених Штатів і очільниці Міністерства закордонних справ Німеччини, що у них є спільна позиція щодо
жорсткого ставлення до ймовірних агресивних дій Російської Федерації. Однак треба знову нагадати, що за зовнішню політику у Федеративній Республіці Німеччина відповідає не тільки міністр закордонних справ, але й насамперед федеральний канцлер. У Москві під час перебування Анналіни Бербок в російській столиці дали їй чітко зрозуміти, що не бажають мати з нею ніякого серйозного діалогу, тому що вона представляє той політичний табір, до якого у Росії ставляться зневажливо. А ставку в Росії роблять якраз на німецьких соціал-демократів і на федерального канцлера Олафа Шольца. І сподіваються, що він буде займати більш м'яку позицію по відношенню до агресивних намірів російського президента Володимира Путіна та найближчого оточення російського правителя. Ще досить важливим є те, щоб було узгоджено спільні позиції Сполучених Штатів, Німеччини і Франції щодо нормандського формату, щоб Російська Федерація не могла спекулювати мінським інструментарієм з метою подальшого тиску на Україну, щоб не було навіть цієї можливості так званих прямих перемовин керівництва України з маріонетковим керівництвом так званих народних республік Донбасу, на чому продовжує наполягати як президент Російської Федерації Володимир Путін, так і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Ну і от все це і є, в принципі, цією сильною позицією, яку державний секретар Сполучених Штатів має займати в Женеві під час своїх перемовин із російським колегою. Сергій Лавров має переконатися, що слова президента Джозефа Байдена про те, що Росія зазнає таких втрат і таких санкцій, з якими ця країна ще не стикалася навіть під час холодної війни із Заходом. І він має побачити, що Сполучені Штати, європейські країни та, ба більше, весь цивілізований світ готовий виступати єдиним фронтом проти зла, уособленням якого є російське політичне керівництво і російська державність, очолювана Володимиром Путіним. І що реальним наміром цього цивілізованого світу є руйнація російської економіки, так, щоб Путін і його компанія ніколи не могли навіть думати про агресивні наміри проти сусідніх країн. Якщо Сергій Лавров переконається, що наміри цивілізованого світу є серйозними, що можна не очікувати, що деякі країни цього цивілізованого світу не будуть підтримувати рішучу лінію Сполучених Штатів Америки, і що Володимиру Путіну з компанією доведеться рахуватися із наслідками своїх загарбницьких дій, то очевидно, що весь цей агресивний запал може переродитися виключно у риторику і пропаганду. Це не означає, звичайно, що Російська Федерація не буде продовжувати дії по енергетичній і політичній дестабілізації України, підтримувати проросійські сили, буде намагатися вже у лютому не давати Україні ані газу, ані енергії, ані всього того, що потрібно для нормального виживання держави. На це сподіватися не потрібно. Росія буде робити все можливе, щоб Україна відчувалася якнайгірше. Однак, одна справа – намагатися дестабілізувати ситуацію з допомогою економічних інструментів. І зовсім інша – дестабілізувати ситуацію з допомогою літаків і танків. Ось саме прямого удару Російської Федерації по Україні і намагається запобігти зараз державний секретар Сполучених Штатів, який у Києві підкреслив, що Росія може напасти на Україну в будь-який момент. От цього моменту якраз і має не відбутися. А все інше, звичайно, вирішується класичними політичними і економічними інструментами. Вибори, зміна влади, прийняття відповідальних рішень у економіці і енергетиці – все це можуть зробити самі українці, якщо вони не будуть відчувати військової загрози на власній землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйте мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати цей проект. Хай щастить!